Ну а поки ми чекаємо на підсилення озброєння нашого фронту, у глибокому тилу окупантів лунають вибухи. У тимчасово окупованому Сорокиному на Луганщині здетонував склад із російськими боєприпасами. Вибухало цілий день. Більше про ситуацію на східному фронті Сергій Вендін. А що діяти? А куди біжати? Нормально. Така в натура, куди тут? А ж стекло повилітали, це Так жителі тимчасово окупованого Сорокиного реагують на вибухи. Конкретно щось бахнуло. Ого! У мене ж стекла стрібіжали, цвіти зашатались. Місто у глибокому тилу окупантів за понад 100 кілометрів від лінії фронту. Кажуть, що їх бомбілі 8 літ, але бавовну бачать і чують, наче вперше. Боєприпаси детонують на промисловому майданчику заводу «Юність». Загарбники шукають винних, розуміючи, що серед них також є ждуни. Тільки останні очікують на українських військових, тому і палає. Ближче до лінії фронту у жителів окупованих територій інші проблеми. Мешканці Лисичанська скаржаться на антисанітарію та навалу мишей та щурів. Фільм ужасів. Прийшла з суток, от, отак от, щоб зберегти цю липучку. І топлю їх. Лисичанськ, РТІ. Люди добрі, допомогайте. На фронті ж не вщухають бої. Ворожа армія все ще намагається наступати. Сили оборони відбивають атаки та гонять рашистів назад. Окупанти біжать так, що не чують команд командирів. Ко мені на Бауна більше об'яснити, чому завершили воєнне преступлення, оставив рубежі оборони взвода. Ні одного чоловіка там не знайшов, нігде, ні в овраги, нігде, ви... А це залишки російського танку Т-90 у Кліщіївці. Бокал повністю, да, що двигатель аж винесло. Загарбники намагаються знову захопити село, але марно. Гранати кидайте, чапі, гранати, чапі кидайте. Окупанти не припиняють тероризувати мирне населення, щодня обстрілюючи мирні міста та села. Так палає багатоповерхівка після авіаудару в Авдіївці. Вань! Бери документи, спускайся. Я не глуха. Ой, блін, це взагалі. Жителі в будинку приїхали евакуювати поліцейські. Ви на евакуацію записуєте? Що, у вас все згоріло, да? Та вон що горіло. Який етаж? Привіт, бас, готов? Здравствуйте. Де жена? Де жена? Люди виїжджають без речей. Усе згоріло. Давайте віщі. Та нету нас віщі, у нас все згоріло. Евакуація з прифронтових територій щоразу відбувається під артилерійську канонаду та під прицілом ворожих дронів. Так виглядає один з мікрорайонів Вугледару, який росіяни обстрілюють з артилерії та авіації. Тут немає жодної вцілілої будівлі, у якій можна перечекати обстріл. Просуватися треба дуже швидко, тому що тут сама зона прильоту. Про евакуацію просила родина пенсіонерів. У чоловіка через постійний стрес загострилася хвороба. Ходити він може тільки з милицями. Держите, скрепитесь, а плечі, слышите, Віктора, лечи. Не закривала вот их. Ірочка, держитесь. Сережа, тоже, держитесь. Все буде добре, ми ще всі вернемося. У Вугледарі залишається 153 цивільних. Через загострені ситуації деякі з них також готуються виїжджати. Сергій Вендін, Євген Соломін, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».